лиманом білять сині, білять білим над лиманом. Над лиманом кукуруза світлі вуса опустила, і лиманський гаявата щось там робить, виробляє, душить грона винограду, зимувати цілу зиму. Дві дитини плачуть в люльці, тато з мамою сміються, а під хатою з лиманом діди з прадідом бухика, душать грона винограду, зимувати цілу зиму. Автора цих рядків Миколу Вінграновського Іван Дзюба назвав «чарівником слова». У віршах Вінграновського мова надивовиж слухняна поетові, його голосу, лету його думки. Микола Вінграновський був неординарна особистість, навіть серед поетичних братів він виділявся космічністю своєю і небоязливістю ламати регульований вірш, переходити з одної оркестровки на іншу, бо це воістину поет волею Божою. Він народився 7 листопада 1936 року на Первомайщині. І час, і рідна земля, і люди, які були поруч, все відіграло роль у творчості Миколи Вінграновського – поета, прозаїка, актора і режисера. Він належить до плеяди шестидесятників. Серед ровесників і соратників Миколи Степановича – Іван Драч, Борис Олійник, Василь Симоненко і ще цілий ряд поетів, які ознаменували нову епоху в українській літературі. Ми з Миколою Вінграновським починали одночасно. Це була така акція тодішньої преси, коли Драча, його і мене одночасно видрукували по цілій полосі віршів, і ми пішли. Нас якось так зліпили докупи, хоч ми були дуже різними, але ми трималися купи, тому що нас і били разом, і хвалили разом. Поети-шестидесятники – це діти війни. Жахи воєнних років, складність післявоєнної відбудови, а ще голод, тиск радянського режиму – все це не могло не відобразитись у творах цілого покоління митців. Ми знову є. Ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубані. Я знаю, не для тиші вулкани дивляться з-під наших юних брів, де віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, камуни, і є народ, в якого є прокляття, страшніші від водневої війни. Та не лише вплив епохи, відображений у віршах Миколи Вінграновського. Рідна земля, степи Первомайщини, Богопілля. До них раз у раз повертається поет у своїх думках і рядках. В них знаходить ковток повітря і натхнення. Як написує дощ, мені здається, що от я його віжу прямо зараз за вікном, цей наш дощ Миколаївський, наших степей, наших... Це наш дощ. І сніг – це теж наш сніг. І, ну, взагалі, все це як-то дуже близько. Ми виросли у трьох, і Микола Вінграновський, і Антонюк, ми виросли на Богополі. Оця річка Бог і Синюха, там такий трикутник сходиться, там якась енергетика видно, потрясаюча. Земляк і близький друг Миколи Вінграновського – народний художник України Андрій Антонюк. Вони вчились в одній школі, змалку товаришували, і кожен у спогадах про власне дитинство неодмінно звертається до друга. Якщо ми з Миколою Вінграновським ходили калядувати, ходили щедрувати, а в такий час, коли атеїзм отак тримав всіх, атеїзм тримав всіх. Микола Вінгран, царство його небесне, який тепер там, великий поет наш геніальний, да? Микола Вінгран. Він ішов отак разом, як і я, тому що його мама співала на клиросі разом зі мною, з моєю мамою і бабушкою співала. Це було десь 5 бабів на цей Богопіль, 2 діда десь було в церкві, які постійно
Постійно молились, спеціально співали. Ми були, якщо тепер, ізгой, ми були ату, візьми їх. Якщо треба було щось зробити, якесь паскудство, богомільні, вони Бога моляться. А за те, що я калядувати ходив, на лінійки построїли, мене зняли піонерський галстук. З Миколи Вінграна зняли комсомольський значок, він був вже старший. Щоб там не було, не зрадити собі. Все життя Миколи Вінграновського підпорядковане цій істині. За покликом душі, що не знала спокою, після школи він вирушив з рідного Богопілля в Київ. Той щасливий для мене 1955 рік, літом, з нашої степової під соломою хати, з Південного Бугу, з півдню України, свого рідного Богополя, де тільки кози, степ, молочай, акації і абрикоси, я приїхав у Київ поступати в Київський театральний інститут. До інституту Микола Вінграновський вступив. Але невдовзі талановитого юнака помітив Олександр Довженко. І ця зустріч вирішила подальшу долю Миколи. Тоді він мене спитав, що я читав на екзаменах. Я сказав, що я читав «Гонтову мені» з поеми Шевченка «Гайдамак». Він каже, прочитайте. Я прочитав. Олександр Петрович став, повернувся до ректора і сказав, що цього студента він забирає до себе в Москву у кіноінститут на курс. І забрав. Курс Довженка, це вже після смерті Сталіна, 55-й рік, нарешті йому дозволили взяти, набрати такий курс. Це були останні роки життя Олександра Петровича. Він помер через рік, залишившись назавжди великим учителем для своїх учнів. В його фільмі «Повість полум'яних літ» головну роль, як кажуть, головну роль солдата Івана Орлюка я зіграв вже після смерті Олександра Петровича. Цей фільм поставила його дружина Юлія Іполитівна Сонце. Роль Івана Орлюка зробила Миколу Вінграновського справді відомим, але не змінила його. Він до кінця життя залишався простою і щирою людиною. Тим Миколою, якого рідні свого часу проведжали з Богопілля. З Миколою Вінграновським колись такий спогад. Я їду, він в Одесі на якихось зйомках був і приїхав. Ми їдемо через Голту біля гідростанції, наше все поле стоїть, там лодка є, переправа така. Микола сів на лодці, у діда забрав весла, ми на сторону переплили і йдемо до церкви. А тут вечірній дзвін, до вечірні збираються люди. А ми кажемо, мами не знали, що ми приїхали. Ми з Одеси рванули, щоб на один день побачити мам нашу. І ми підходимо до церкви, ніколи не забудеться зустріч. До двору заходимо, я кажу, бачу, о, мама сидить Миколина, моя мама Натала сидить, бабушка. Я заходжу, штовхає якась баба, каже, а то твій художник чи що він іде? А так, господи, Андрію, каже, так подивись, каже, а то ж каже, твій артист, каже, теж там Микола. А то ми прийшли, ніколи не забуду, один раз не було кому, все, хлопці, сюди, будете співати, нема кому співати на хорі. Микола тільки-тільки в гік закінчував, він на останньому був курсі. Я там, і ми співали на клиросі Нового поля з Миколою. Повернувшись у Київ після закінчення навчання зі своїми першими віршами, Микола Вінграновський переступив поріг редакції «Літературна Україна», яку редагував Павло Загребельний. У 1961 році вірші молодого поета вперше були надруковані. Мені ж вспоминали, коли однажды приїхав Вінграновський к нам, і вони гуляли з Інварьовим по Совєтській. І Вінграновський все заходив у всі кіоски і скупав «Літературну Україну», де був напечатан тоді його перший
целая страница первых его стихов, так было написано, с книги первой еще не выданной. А Эмиль где-то комментировала, что не, а если почитать это по-русски, то было с книги первой еще не виданной, не виданной, да. Действительно, она была не видна. Причем все первые стихи, первая публикация, все вошло в классику. Одразу після першої публікації Вінграновський став відомий як поет. Тоді безумовну обдарованість молодих авторів, яких ми згодом назвемо шестидесятниками, підкреслив Максим Тадейович Рильський. Талант Миколи Вінграновського спостерігається не лише у віртуозному володінні словом, а й у вмінні містичним чином передбачати у своїх віршах загрози майбутнього. Із океанами, полями, із стодолами, із місяцем, із сонцем на плечах лечу, обліплена народами, як бджолами, і атомні гриби в моїх очах. Кривавий мій, могилистий, космічний, споживач пристрасний людських страждань і мрій. Не спопились, мій вік двадцятивічний, не змавпся ти, двадцятий вічі мій, не змавпся ти. Письменник народжується з тим, що він має написати ще до дня свого народження. Разом з віршами Микола Вінграновський писав і прозу. Його велика праця – роман «Северин Наливайко» заслуговує на особливу увагу. В ній автор виклав себе до останньої краплини. Сам Северин Наливайко – це сам я. Звісно, це сам я. У ній мій характер, мої інтонації, моє все. А от історичні події, то вони вже його. Якщо перемножити дні і ночі, які що пройшли від Наливайка до нас, то виходить 140 тисяч днів і ночей. Так от за ці 140 тисяч днів і ночей доля України, наша доля, не змінилась. Так в світі не буває. Але в нас на Україні виходить, що буває. Доля України, українського народу, землі хвилювала Вінграновського, здається, понад усе. І у його інтимній ліриці можна відчути громадянські переживання. Навіть дитячі твори Миколи Степановича не лише для дітей. Вони, скоріше, є відображенням дитячого світогляду. Вже нема наче буде сніг, з хвилини на хвилину. Завій сніг і наш поріг, і в полі бадилину. За ногу вхопить вітер дим, а сніг дим завіє, ще й білим язиком твердим, пролиш дим, як вміє. Хвоста розпушить курті сніг, і пожене за вітром. Останні яблучка із ніг зіб'є звіт над світом. До астер останніх припаде кубами сніговими, та тихо їм щось доведе і забілізним. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже на ночі буде сніг, з хвилини на хвилину. Микола був прекрасним поетом, він до того ж був прекрасним актором, режисером. Це, на жаль, один з нереалізованих чи не повністю реалізованих талантів. Мені часом здається, що мені ці рядки хтось нашіптує зверху, чи збоку, чи знизу, чи звідки вони мені з'являються, я не знаю. Але душа поета мусить жити своїм життям, тобто бути завжди в формі. І дорога душі – це дорога поезія. Дорога душі – це дорога знаків і символів. І вона як антена. Оці знаки і символи, які ми називаємо слова, вона повинна завжди їх сприймати, чи то вдень, чи вночі. Душу свою поет мусить берегти більше, ніж ніщо. Саме душу. Свою неспокійну душу, небайдужу вдачу Микола Степанович Вінграновський не зрадив. Він міг би ще довго збагачувати наше духовне надбання своїми глибокими творами. Та, на жаль, 26 травня 2004 року
життя митця обірвалося. Чарівник слова пішов. Слово його залишилось. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви. Димлять століття, води і народи. Моя ви пам'ять, степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій, то голос ваш. Як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні. Свій листок останній.